страшна хвороба. У лікарню привезли Муренко Сашу. Яке миттєво забрала життя її улюбленого сина. Де він знаходиться зараз? Каже, у морзі. У 19-ті змусить екстрасенсів відчути приголомшливе. То, що я увиділа в розкладі, убила мене на повал. У нас убійця в сім'ї. Невже у смерті хлопця винна? Це чорна магія. Я віжу вас над обрядом. Внука свого погубила. Найрідніша в світі бабуся. Розказуйте, яка твоя причатність до смерті моєї дитини. Я тобі ще довіряла. Розірву на щасті. Слідство ведуть екстрасенси.